вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Сьогодні дуже актуальна тема – електроенергетика. Власне, поговоримо про тарифи, борги, відключення і якою буде зима. Про це нам розкаже очільниця Закарпаття енергозбуту Наталія Німець. Вітаю. Добрий день. Власне, почнемо з того, що в нас чекає взимку, чи готові ми готуватись до блекаутів. Так, це, думаю, питання хвилює кожного з нас. Ми пережили минулий рік і розуміємо, яка була ситуація минулого року із відключеннями світла, із неможливістю жити, як ми жили повсякденно в житті. Я думаю, що це питання суттєве на сьогодні. Ми повинні всі розуміти, що на сьогодні ситуація, допоки у нас стабільна, тобто енергосистема працює в загальному добре, тобто ви бачите, що в нас обмежень не відбувається по електропостачанню, але ми повинні бути готові до всього. Наше товариство, як і минулого року, ми працювали в складних умовах, я думаю, не одне товариство працювало в таких складних умовах, але ми готові до опалювального сезону, всі працівники на робочих місцях, і якщо будуть випадки вимкнення світла, в принципі, ми готові до цього. У нас є програмні забезпечення, де ми можемо підключитися, купити цю електроенергію на ринку і забезпечити нею, тобто забезпечити купівлю електроенергію для всіх споживачів, які будуть у нас на постачанні. Тому ми, в принципі, готові до опалювального сезону. Тарифи. Не менш актуальне питання. Нещодавно було підвищення вже цін. Чи очікувати наступного етапу підвищення цін, чи все ж таки можна заспокоїти людей? Тут ми повинні розділити. Це є побутові споживачі, які мають фіксовану ціну на електричну енергію, яка затверджена урядом. І ця фіксована ціна становить на сьогодні 2 гривні 64 копійки за 1 кВт-годину. І ця фіксована ціна, вона є терміном дії до кінця року цього поточного. Допоки це все прерогатива уряду, тобто це контролюється державою, встановлення ціни для побутових споживачів, допоки такої інформації нема. А інші споживачі – це є непобутові споживачі, і з 1 грудня регулятор затвердив постанову, де підвищив граничні ціни. Що це мається на увазі? Тобто в кожну годину доби є фіксована максимальна ціна, яка може утворитися на ринку електричної енергії. І він збільшив трохи ці граничні допустимі ціни. Тобто для бізнесу закупівельна вартість електроенергії збільшиться. Тобто тут зрозуміло, для населення ціна компенсується урядом, тому ця ціна тримається на рівні держави. Власне, що бачимо в платіжках? Чи суттєво зросли суми? І чи б'є це по карману? Що кажуть споживачі? Звичайно, якщо брати по старому тарифу, це 1 гривня 68, і він був поділений ще на градації в залежності від споживання, то якщо брати одне помешкання, наприклад, середнє споживання його там 225 кВт-годин в місяць, то по 1 гривні 68 це коштувало близько 300 гривень, 300 гривень, то зараз по новому тарифу 2,64 це вже 600 гривень. Тобто, зрозуміло, середня вартість платіжної квитанції збільшилася. І тому, відповідно, якщо це приватний будинок, де є тільки опалення, електроопалення, зрозуміло, що це в рази піднялася вартість електроенергії в такому домогосподарстві. Чи активні закарпатці як сплачують? От якщо маємо назвіть кількість абонентів на Закарпатті, які у вас на обліку, і яка частка сплачує вчасно, активно? Так, хочу в першу чергу подякувати тим сумлінним платникам, які вчасно і в повному обсязі здійснюють оплату електроенергії. Тобто їх є значна кількість, звичайно, це сумлінні платники, вони розуміють значення того, що накопичувати борги – це є потім великий фінансовий тягар, який потрібно буде в кінці кінців оплатити. Тому, якщо говорити так, реально
У нас велика кількість неплатників. Тобто це у нас більше місяця, в кого є прострочена заборгованість, це близько 110 тисяч абонентів. І з нашої кількості там 400 тисяч. Ви розумієте, що це значна кількість тих, хто не платять електроенергії, і сума заборгованості досить є значною. Борг на сьогодні по наших споживачах в області, по населенню, це близько 150 мільйонів гривень боргують наше населення за спожиту електроенергію. Ну і ми розуміємо, і всі ми повинні розуміти, що це такий товар відпущений, на його виробництво необхідні ресурси. Тобто це є стабільність електропостачання, це є відновлення енергетики в тому числі. Тобто ми пам'ятаємо минулий рік, де у нас були зруйновані об'єкти, підстанції. Тобто всі ці кошти, вони йдуть на виробництво, на відновлення енергетики. І тому це для нас дуже важливо. І ми дуже хочемо, ну як можна правильно сказати, дуже хочемо, щоб почули в цьому. І кожен із нас зрозумів, що який внесок він може внести взагалі в економіку держави, тобто оплатити ці рахунки, бо це є наш обов'язок. Борги – це взагалі болюче питання для всіх українців. Ну, власне, можливо, аналізували, які причини. Ну, нема коштів, фінансова неспроможність. Ну, так, аналізували, бо багато до нас є звернень від споживачів, де вони описують ситуацію, в якій вони зараз опинилися. Це є, ну, багато є в нас, хто внутрішньо переміщені особи, які тут опинилися, ну, ситуацією, що відбулася, вони були змушені покинути свої області і переміститися сюди. І вони, ну, їх поселили, вони, багато хто вже знайшов роботу, але є основна причина, що є втратили годувальника, тобто це складно. Одне фінансове становище, в пошуках роботи. І тому ми так само, коли отримуємо звернення, у нас є вакансії в нашому товаристві. Ми пропонуємо зі свого боку також, ви можете у нас працевлаштуватися. Тобто допомагаємо і в цьому плані, не тільки ми розуміємо, не тільки ми боремося з боржниками, але намагаємось так само їм допомогти. Тому, можливо, різного роду є причини, чому вони не сплачують. Але є ще інший аспект. Тобто багато хто почув із споживачів, що ось війна, і, можливо, вам спишуть цю заборгованості. Ні, це не так. Тобто нічого не буде списуватися. Тобто борги є зафіксовані, і відповідно з цієї заборгованості ми будемо працювати, і на сьогодні ми працюємо. Ми активно працюємо в претензійно-позовній роботі, і тому ми хочемо наголосити, що з усією заборгованістю, всіма споживачами, хто на сьогодні заборгував, ми будемо працювати окремо з кожним споживачем. Трошки поясніть, яка це претензійна робота зі споживачами, тобто як працює суд, видає наказ, а далі? Чому це претензійно-позовна робота така активна з нашого боку? Так як ми знаємо, що є обмеження по відключеннях до побутових споживачів, тобто є заборона відключень, і це є причиною збільшення заборгованості, якби ми не хотіли чути, і якби це прикро не було чути, що відключення світла, це є тоді людина задумовується і починає пошуки погашення заборгованості. Ну, звичайно, воно звучить прикро, що ми ініціюємо змін в постанови, що потрібно відключати тих людей, хто не сплачує, там уже більше 3 місяців, тобто перерощує борги, бо це накопичується. І тому цим шляхом ми змушені були піти працювати в претензійно-позовній роботі. Що це мається на увазі? Є у нас боржники, ми готуємо позовні заяви до суду, звертаємось до суду, і коли є вже судовий наказ, тоді споживачу необхідно, крім основної суми заборгованості, оплатити судовий збір. І якщо він це не оплачує, ми подаємо до виконання або до державного, до приватного виконавця. І це ще плюс додаткові витрати до тої суми, яка вже є. Тобто, щоб уникнути цих додаткових нарахувань, крім суми основного боргу, ми хочемо врегулювати ці питання досудовими рішеннями. Тобто, краще прийти укласти графік погашення заборгованості чи оплату рівними частинами, щоб не йти в судовий процес. Так як після того, коли вже є рішення суду, воно потрапляє вам в дію, висвічується судовий наказ, а якщо є вже рішення виконавчого провадження, це вже далі ще гірше, тому що у вас вже відбувається заблокування ваших рахунків карткових, які у вас є на сьогодні, і далі ви попадаєте в реєстр боржників.
Тобто в цьому реєстрі боржників ви вже не зможете здійснити ніякі правові аспекти в цьому плані. Що мається на увазі? Ви хочете продати автомобіль, виїхати за кордон. Тобто вас вже не пропустять нікуди і ви не зможете виконати ці умови, якщо ви будете вже на виконавчому провадженні. Пані Наталі, про субсидії. Це дуже допомагає українцям, які на межі бідності, особливо в зимовий період, коли опалювати треба, і якщо все на електриці. Але чи правильно розумію, що субсидію теж можуть відмінити, якщо є борги? Так, в першу чергу ми хотіли наголосити, що призначення субсидій не є в повноваженнях нашого товариства. Тобто субсидія на сьогодні призначається Пенсійним фондом України, і вони отримують від нас необхідні дані. А саме це сума заборгованості за спожиту електроенергію. Тобто якщо в споживача нашого є борг за спожиту електроенергію, там були зміни в законодавстві, було раз понад одного місяця, на сьогодні це понад 3 місяці є заборгованість, то відповідно субсидія може не призначатися. Тому тут ми так само їх закликаємо, що в разі наявності заборгованості вам субсидії можуть не призначити. Тому це є так само першочергове для призначення субсидій умова – відсутність заборгованості. Деякі комунальні підприємства пропонують своїм споживачам реструктуризацію боргу. Чи є у вас така пропозиція? Так, звичайно. Ми йдемо на зустріч споживачу, якщо бачимо, що в нього складне фінансове становище, і він змушений звернутися до нас, укласти таку угоду про погашення заборгованості. Це в нас є розміщено на сайті роз'яснення, тобто він може прийти в наші центри обслуговування клієнтів, надати необхідні документи для укладення графіку погашення заборгованості, але при укладанні цього графіку ми звертаємо увагу, що споживач повинен розуміти, що крім того, що йому є реструктуризація заборгованості, то він повинен враховувати, що поточна заборгованість, яка щомісяця споживається і накопичується, тобто поточне нарахування, він повинен також в силі оплатити. Це будуть у нього як 2 платежі – поточне споживання і по графіку те, що він реструктуризував. Можливо, якось іще ви стимулюєте таких сумлінних платників? Так, наше товариство є соціально відповідальним в першу чергу, і ми працюємо різного роду в напрямку допомоги таким верствам населення, які є незахищені, можемо одним словом їх назвати. Ми є учасниками такої компанії, яку започаткували наша група компанії «Толк». Ми започаткували «Робіть світлі справи». Тобто, якщо ви хочете допомогти сім'ям, які нуждаються, тобто це пільгові категорії, категорії споживачів, ви можете оплатити за них електроенергію. І ця компанія в нас працює вже майже більше року. Зараз у нас нова така є акція – це подарунковий сертифікат. Що мається на увазі? Якщо, наприклад, ви хочете зробити комусь приємний подарунок, так? Зазвичай ми беремо подарункові сертифікати в якихось різного роду магазинах. А ми вирішили, що зробіть так приємним чи своїм близьким, чи тим, кому можна допомогти, чи ви би хотіли комусь зробити приємно, оплатити їм комунальні послуги, але щоб він це відчув. І ви можете придбати у нас такий подарунковий сертифікат про сплату на електроенергію і з таким подаруночком до нього підійти і приємне зробити. То це наша нова акція, яку ми започаткували. Всі умови цієї акції і детально, як можна отримати цей сертифікат, можна отримати цю інформацію на нашому сайті товариства. Ну і перейдемо до менш приємного бізнесу. Яка ситуація там? Чи відключатимуть підприємство? Так, по бізнесу ситуація так само є досить складною, бо бізнес повинен, бізнес працює, поповнює податки держави, тобто поповнює економіку держави. І ми тут повинні розуміти, що так само, як і населення, так трохи ця категорія деяких споживачів не оплачують вчасно свою спожиту електроенергію. В цьому плані ми так само проводимо інформування, що за це виробництво електроенергії, за її постачання і її поставку на підприємство, так необхідні кошти. Незалежно, чи ви побутовий споживач, чи не побутовий, зрозуміло, що все є витрати. І кожен, хто має своє підприємство, виробництво, вони розуміють, що це таке.
І до тепер у них було обмеження, що стосувалося цього обмеження. Коли ми подавалися на відключення таких споживачів, то це проходило погодження військової адміністрації на виконання там вимог наказу 148. Було в жовтні місяці було підписано міністерством наказ 307, який скасував норми цього 148 наказу. І коли тільки цей наказ 307 буде опублікований на сайті міністерства, то він вступає в свою дію. Тобто тут трошки їм зміниться ця схема погодження, відключення військової адміністрації. Цієї умови вже, можливо, і не буде. Тобто ми чекаємо прилюднення, ми офіційно це повідомимо, тому тут трошки інший аспект по роботі з непобутовими споживачами. Зрозуміло, їхня собівартість електроенергії є великою, і вона є такою, яка є на сьогодні на ринку дійсною. Тобто ця вартість електроенергії, яку платить бізнес, вона є повна, яка включає всі витрати, які йдуть на її виробництво, розподіл, постачання, передачу. А от для населення електроенергію, цю різничку в повній вартості компенсовує держава. Ось, щоб це розуміли, що просто бізнес платить повну вартість за електроенергію. Тут відшкодувань ніяких немає. Зрозуміло. Чекаємо роз'яснення від уряду. А між тим, є ще таке питання формування рахунків. Трошки роз'ясніть, звідки беруться цифри, дані, суми. Люди нарікають, що деколи не відповідає дійсності, у них не так виходить. Є такого роду також звернення в нас багато. Що стосується побутових споживачів, то вони можуть і повинні подавати. Саме краще це вони там навіть в правилах пише, що споживач повинен зобов'язаний подавати оператору системи розподілу. В наших межах Закарпатської області це Закарпаття Обленерго та Укрзалізниця подавати покази приладів обліку. Це період часу за 2 дні до початку розрахункового періоду і 3 дні після початку. Тобто 1-го числа, 2 до 1-го, 3 після 1-го. До 3-го числа вони повинні подати показники приладу обліку. Як це можна зробити? Можна зареєструватися на електронну абонентську книжку оператора системи розподілу або різного роду чат-ботами. Якщо ви передасте ці покази і щомісяця будуть передаватися дані, то відповідно ніякого нарахування середньодобовим не буде відбуватися. Тобто це будуть фактичні дані, які є на лічильнику. У непобутових споживачів там інший порядок здачі показів. Там у них є 3 дні від 1-го числа на подачу показів. Тобто з 1-го по 3-го так само непобутовий споживач повинен здати свої показники. У кого є, наприклад, АСКОЯ, це називається так, прилад обліку, який щитує дистанційна автоматизована система комерційного обліку. Ці показники автоматично щитуються оператором системи розподілу передачі і передаються нам, постачальнику. Тобто, якщо ви дали показник з 1 по 1, є розрахунок за календарний місяць, і цей обсяг, який ми отримали від оператора системи, лягає у платіжні доручення. І якщо будуть фактично подані показники, це є буде реальний обсяг споживання. Хоч середньодобовим це є той реальний. Просто дуже є багато питань, коли по середньому нараховується у платіжних квитанціях. Що ще можуть зробити люди, аби точно знати, за що вони платять? І що вони стільки спожили, скільки заплатили? Зареєструватися в електронній абонентській книжці. Зареєструватися, подати показники. Потім у нашій книжці, бо в нас є 2 абонентські книжки, це є абонентська книжка оператора системи і абонентська книжка постачальної компанії. У нашій книжці електронній абонентській вони можуть побачити свої обсяги місячні споживання, свої тарифи, які на сьогодні діють, своє нарахування оплати. Тобто все те, що бачать наші менеджери на місцях, якщо вони зареєструються і зможуть контролювати своє споживання і свої оплати. Це максимально, що можуть зробити. Окремо хочу зупинитися на зеленому тарифі. Зараз це питання піднімається на державному уряді. Люди скаржаться, що не виплачуються кошти. Простою мовою, поясніть нам, чому саме? Так, це питання гостре. По нашій області ми розуміємо, що воно є критичне.
топ-плані звернень. Дуже багато звернень у нас є, так як у нас велика кількість встановлення цих приватних домогосподарств для виробітку сонячної електроенергії. Ми повинні розуміти, що є заборгованість. І ми боргуємо так само перед всіма власниками приватних домогосподарств, але нашому товариству значну суму цієї різнички вартості боргує державне підприємство. Тобто на сьогодні борг у нас за цю різничку в тарифі, яка є в нас населенню відпускається, то що до чого я підводила з самого початку, у нас є велика заборгованість державою перед нами, це 1,5 мільярда. Тобто ці кошти, які нам боргують. Друге підприємство, яке нам боргує за відшкодування цієї вартості по приватних домогосподарствах, це є НЕК «Укренерго». Тобто, взагалом, ці суми, хто нам боргує, відповідно, ми боргуємо учасникам. Далі боргуємо. Зрозуміло, що всі кошти, які нам, наприклад, оплачує НЕК «Укренерго» на відшкодування цієї вартості, ми їх спрямовуємо приватникам. Тобто, ми отримали, ми їх відшкодували. А є друга різничка, яку держава допоки ще не знайшла вихід закриття заборгованості. Це державне підприємство «Гарантований покупець». Він нам боргує значну суму. Відповідно, ми не в змозі розрахуватися із приватними домогосподарствами за минулий рік. Ще питання у нас є досить гостре на сьогодні. Це є питання актування. Ми, як підприємство, подаємося з актами виробленої електроенергії нашими приватними домогосподарствами і подаємося на затвердження цієї послуги. Подаємось ми з актами до НЕК «Укренерго». Він уповноважений актувати ці обсяги. І з червня місяця цього року ми не актовані ні за один місяць. Тобто, чому причина? Причина є досить така суттєва. Є такі приватні домогосподарства, які перевищили виробіток свій понад встановлену потужність. Тобто, якщо, наприклад, у вас 30 кВт є станція, вони погодинно щитують дані і бачать, що в якісь години відбулось перевищення цієї потужності, виробиток більший за дозволену потужність, то вони повернули нам всі ці акти із вимогою привести у відповідність потужність приватного домогосподарства до дозволеної потужності, яка є згідно договору. І наразі на державному рівні це питання піднімається, це питання є зафіксоване, і вони шукають шляхи вирішення, але як ми чули на останньому комітеті, який був у нас, що вони пропонують ці обсяги перевищення виключити взагалі із послуги, тобто щоб ці перевищення не компенсовувати. Тому тут червень 23-го року, по сьогодні ми не актовані, і ми не можемо ні податися на затвердження послуги, ні надати споживачам повні акти, бо наразі ситуація поки не вирішена. А який вихід? Чекати? Чекаємо, так як було на останньому комітеті, було регулятором піднято питання, і вони нам офіційно озвучили, що нададуть додаткові роз'яснення, що нам далі робити, в тому числі нам і з приватними домогосподарствами. Користуючись нагодою, маєте можливість звернутися до закарпатців. І в першу чергу я хочу подякувати вам за те, що ви провели з нами таке повне інтерв'ю. Також подякувати нашим споживачам, які сумлінні платники спожитих ресурсів. І я хочу, щоб інші так само долучалися і ставали в коло сумлінних платників, так як це є допомога в першу чергу держави. Допомога енергосистемі, і це є доказ того, що разом ми все переможемо. Що ж, дякуємо вам за роз'яснення, а вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Громадський контроль». Нехай завжди буде світло в українців у душах і в оселях.